Реформа децентралізації не на папері, а в житті. Як утворюються об'єднані територіальні громади на Миколаївщині? Чи готові на місцях до більшої влади і повноважень? Та чи готові районні державні адміністрації відпустити громади в самостійне плавання? Як приймаються перші рішення і реалізуються інвестиційні проекти? Історії успіхів і шляхи вирішення проблем в об'єднаних територіальних громадах. Про все це в програмі «Перехрестя».